Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Пригожин зараз їздить регіонами, значить, створює свої вагнер-центри, і навіть деякі експерти говорять про те, що в нього там зовсім скоро, можливо, вже є якась бойова авіація. Він розуміє, що коли ситуація вийде з-під контролю, то Пригожин – це перший шакал, який зможе завдати йому удару в спину. Точно так же, як і Кадиров. Тому він відчуває, але він бачить, що настільки агресивних і тупих виконавців в офіційних рядах армії в нього немає. Саме через це вони розбудовують ось ці Пригожин-центри, як вони там називаються. Де вони рекрутують молодняк, який не розуміє взагалі, що відбувається, яких намагаються втягнути на снеп. Тому для нього вони вигідні, бо основні еліти, особливо офіційні еліти, які обсіли Путіна, вони демонструють наступне. Вони демонструють тиху, пасивну позицію, вони намагаються втікти, вони намагаються заховатися і вони намагаються зробити все можливе, щоб не потрапляти Путіну просто на очі. А ці навпаки відчувають, що можуть зараз більше вкрасти. І вони намагаються якраз таки йти на перші ролі. Тому в Кремлі зараз час тупих і агресивних. От якраз тому цей там Охлобистін сплив, Антон Красовський сплив на поверхню, цей Кадиров з Пригожиним. Тобто це якраз їхній час. Еліти, про які ви говорите зараз, вони розуміють неадекватність дії, висловлювань Путіна? Чи, зрештою, вони готові і надалі сидіти там в перших рядах, там, де він виступає, кивати головою? Вони боягузи. Зрозуміло, що розуміють неадекватність, але вони боягузи. Вони розуміють, що для того, щоб перемогти Путіна, треба піти і щось зробити. А вони цього або не знають, як, або бояться. І третє, вони почали його здавати. Вони почали з розвідкам західних країн зливати дані про путінські офшори, про його перебування, про його стан. Тобто сьогодні путінські еліти вже наполовину стали західними, тому що вони почали бути їхніми інсайдерами, їхніми джерелами про Путіна. А до зради там уже один крок залишився. Тому я думаю, що все ж таки вони спроможуться і допоможуть Україні руками західних спецслужб все ж таки ліквідувати ось цю терористичну організацію. А як ви вважаєте, за зміни Путіна якось кардинально зміняться події, які відбуваються нині? Дивіться, це ж якраз таки і є відповідь тому, що центр, чому Путін постійно говорить про центри прийняття рішення. Він себе вважає таким центром. І він думає, що в нас так, а в нас не так. У нас всі люди приймають рішення. Просто всі 42 чи 45 мільйонів приймають рішення, що робити, куди йти і як рухатись. А він думає, що в нас так, як в них. Ні, навпаки. А в них ось цей один центр. Якщо ми знищимо центр прийняття рішень, так ми перемагаємо одразу. Інколи вбити вожака означає перемогти все стадо. Це якраз, я думаю, що Україна над цим в тому числі працює. Те, що відбувається, та політика, яка проводиться Сполученими Штатами Америки, вона абсолютно знаходиться в відкритому. Вона відкрита, по-перше, вона була артикульована і декларована ще в 1941 році у січні місяці президентом Сполучених Штатів та доповіді в Конгресі. І та доповідь, вона досі поставила рамки, які досі працюють. Тому так, політика, яка зараз проводиться в США, вона абсолютно зрозуміла і прозора. Чому вони спілкуються з різними, підкреслюю, групами впливу в Росії? Тому що зараз в Москві почнеться боротьба за владу. Ця боротьба за владу йде, уже йде. І ми бачимо, що виникло кілька груп впливу, які будуть боротися за наступництво влади між собою. Тобто є певна конкуренція. Це, перш за все, група Патрушева, які, можливо, просуває до влади свого сина, група Бортнікова, група Лаврова, група Кадирова і група Пригожин. Пригожин створює уже свою власну армію, тому що в Росії сильний той, у кого є своя армія. Ми бачимо, що всі ці сили вони мають свої збройну армію, за винятком Лаврова, який має іншу сферу впливу, він може домовлятись з іншими країнами. І зараз відбувається, це вже почався процес «Пауки в банці». Вони почали один з одним і конкурувати, підставляти один одного, одночасно контролювати один одного, доповідати на один на одного Путіну.
От, і одночасно всі вони ведуть перемовини і показують, що вони мають вплив і можуть зберегти там контроль над Росією, над ядерною зброєю і так далі, і так далі. От. Ну, така політика Росії, вона зараз стає зовнішньо орієнтованою. А Сполучені Штати використовують цей момент для того, щоб ну, контролювати цього монстра, для того, щоб ну, під час агонії путінського режиму не сталося ніякої біди. І для того, щоб ну, власне впливати на весь цей процес. У Путіна не так багато варіантів для того, щоб отримати зброю. Ці варіанти, вони відомі. Один з таких варіантів – це Іран, ще варіант – це КНДР. Білорусь, ми бачимо, що він звідти витягує озброєння. І так само йому потрібно багато-багато людей. Що йому треба – це люди. От він зараз мобілізує велику кількість персоналу. Все це відтягує його кінець, продовжує термін існування путінського режиму за рахунок цих ресурсів. Якби цих ресурсів не було, вони б вже просто отримали військово-політичні враження, і процеси на болотах пішли набагато швидше. Отак, процеси всі ці вже йдуть, як ми бачимо, а ну, це безпілотники просто відтягують там, кінець. Тому що врешті-решт не всі безпілотники долітають, дай Бог, щоб 10-та частина, вони збиваються силами ППО, ми не витрачаємо на це і ракети, і свої сили, і час. На ці безпілотники, вони руйнують нашу енергосистему, і, ну, дошкуляють нам. Але принципово вони не змінюють ні дух українського народу, ні наше прагнення до розвитку, ні наше прагнення до перемоги. Ми вчора детально в великому ефірі Василя Зими аналізували ці ініціативи російської армії, які скеровані на те, аби спробувати побудувати три лінії оборони на лівому березі Дніпра протяжністю близько 200 кілометрів. Кожна лінія має проміжок між попередньою там 15-20 кілометрів. І фактично вони так будуються, що з одного боку начебто очікують нашого форсування Дніпра і тому будуть хочуть почувати себе, умовно кажучи, в безпеці, хоча й не думаю, що ми будемо форсувати Дніпро. А з іншого боку, це побачимо, чи будуть вони таку лінію продовжувати в Запорізькій області, тому що фактично, як розумію, це спроба зафіксувати подальшу свою стратегію з акцентом саме на оборону, забетонувати ці лінії і, власне, оцей суходольний коридор до Криму максимально довго обороняти. Це якраз відзеркалює цю стратегію побудови трьох ліній оборони. Але вона будується, з одного боку, достатньо швидкими темпами, з іншого боку, це не означає, що вона справді стане в нагоді російської армії, тому що існують варіанти за рахунок системи озброєнь просто мінімізувати ефект від цієї лінії оборони, тому що фактично це така стратегія, яка дійсно нагадує період Першої і Другої світової, аби закопатися і там почуватися себе в безпеці. Насправді вже в безпеці, з огляду на ті арсенали озброєнь, які у нас є і будуть, ворог почуватися в безпеці не може ніде. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.